А тим часом з 2 вересня не буде працювати Запорізький аеропорт. Тож, якщо ви збираєтесь у подорож, подумайте про альтернативні варіанти. Усе через ремонт посадкової смуги, стан якої викликав багато нарікань як з боку гостей міста, так і самих запоріжців. Як проходять роботи та коли аеропорт запрацює знову, дізнавалася Вікторія Біла. На посадковій смузі міжнародного аеропорту Запоріжжя відбувається небачене. Замість літаків тут спорудили мобільний завод з виробництва бетону. Гори щебню та піску, з якими працює ось ця важка техніка, готують до змішування. Територію огородили металевими сітками. Сюди потрапити можуть лише працівники заводу. Журналістів пустили лише за умови повного обстеження та контролю. Проте після проходження металошукачів саме ми нікуди не полетіли. Полетів один з рейсів, який завершить цей льотний сезон на старій смузі. Вилетіти з Запорізького аеропорту буде неможливо вже з 2 вересня. Тендер на виконання робіт виграла турецька фірма «Онур», відома ремонтами запорізьких доріг. Наразі старе покриття знімають, аби викласти нову суміш, що має витримати не один десяток років, адже за планом там буде цілих 2 шари – 6 та 9 сантиметрів. Для порівняння, на перехрестях з активним рухом кладуть асфальт в один шар, де 6 сантиметрів – максимум. Самі ж роботи поділили на 2 етапи. На асфальтобетон плануємо 22 робочих дня, на цементобетон 35. За словами підрядників, ремонт має закінчитися наприкінці вересня або на початку жовтня, тож запоріжці можуть планувати свої подорожі завчасно.